Різдво Пресвятої Богородиці, яке також називають другою Пречистою. Це християнське свято, яке входить до числа 12 найбільших християнських свят. І саме з нього починається новий церковний рік. За переказом, батьки Діви Марії були багаточастивими людьми, але дітей довгий час не мали. Через це пара дуже страждала. Одного разу нарешті подружжю з'явився ангел зі звісткою про те, що Господь почув їхні молитви і подарує їм доньку, через яку благословиться весь рід людський. Сьогоднішнє свято Різдво Пресвятої Богородиці – це перше свято в церковному році і перше із 12 основних свят церкви. Різдво Богородиці, тобто тої жінки, за котру колись Бог обіцяв людству, що її потомство зітре голову змієві. Це велика радість для нас. Наші предки відзначали цей день урочистим богослужінням, оскільки образ Богоматері був особливим для людей. Свята була пов'язана з народом, захищала та дбала про людей. Сьогодні молитва допомагає нам у боротьбі, дає надію та сподівання на такий довгоочікуваний мир. Це свято можна сміло назвати святом надії. Яким Яна, батьки Богородиці, вони були безплідними, так їх називали люди, але вони ніколи не тратили надію на Бога. Так, як і ми завжди один одному говоримо, ну часто говоримо, що все буде добре, все буде ліпше. І тепер ми надіємося на цей час нелегкий, що все буде добре. Прийде мир, прийдуть мирні часи, буде справедливість і буде любов між людьми. Віряни у цей день приходять до храму та моляться, аби Пречиста Марія послала їм благословення. Ми молимося і просимо Богородицю, щоб умолила свого Сина Господа нашого Ісуса Христа, щоб так було все так, да, в любові і в мирі, як нам заповідав Бог. Наші предки у цей день приділяли особливу увагу жінкам, як продовжувачкам роду. Богородиці читали молитви про щасливе сімейне життя, благополучні пологи, здоров'я дітей, або бездітні жінки молилися про зачаття. А молоді дівчата у цей період активно ворожили на нареченого. Проте головним є зустріти цей день з вірою у серці і у молитві на вустах.